своє місто! Поверни своє місто! Вийди на вулицю! Забудова парку Малишка, совських ставків і вирубування лісу в Пущі Водиці. У перелікові понад 50 скандальних об'єктів. Мітингувальники також вимагали не затверджувати детального плану зведення на оболоні та зупинити спорудження на Андріївському звозі. Хочемо, щоб були зупинені ті будівництва, які мають порушення. Не ознаки, а порушення. Це вже документально доведено в більшості абсолютно випадків. Ми хочемо, щоб була створена комісія, яка системно розбереться з кожним об'єктом і на період, так би мовити, розгляду кожної проблеми має бути зупинено будівництво на кожному майданчику. Активісти чекали на міського голову Віталія Кличка. Вони вимагали перевірити діяльність профільних департаментів і покарати несумлінних забудовників. Люди вимагають, щоб детальний план території був відповідний генеральному плану чинному, і щоб провелись нормальні громадські слухання, громадське обговорення, як це вимагає законодавство. А не так, як забудовник собі замовив той детальний план території, який йому вигідно, а на думку громади там, ігнорувати. Декого з активістів затримали поліціянти. Таким чином вони розблокували рух транспорту на Хрещатикові. Нагадаємо, попередня акція проти незаконних забудов у Києві відбулася першого дня березня. Тоді активісти захопили КМДА, але Кличка не дочекалися.